Україна вшановує пам'ять героїв Крут. 29 січня 101 рік тому на залізничній станції на Чернігівщині кілька сотень добровольців, серед яких юні курсанти-ліцеїсти з Києва, зустріли кількатисячну армію більшовиків. Ціною своїх життів вони на 2 дні зупинили наступ червоного війська Муравйова на Київ. Той нерівний бій, цей день, 29 січня, назавжди стали трагічною сторінкою української історії, а полеглі юнаки – символом самопожертви і боротьби за вільну Україну. Як сьогодні вшановували героїв Крут, розкаже Вікторія Аблязова. Людей з державними прапорами збираються біля столичного метро «Арсенальна», аби вшанувати пам'ять героїв Крут. Пішою ходою вони рушають до Аскольдової могили. Там останній спочин знайшли 29 патріотів, закатованих більшовиками Муравйова. До меморіалу героїв Крут покладають квіти. На честь полеглих юнаків звучить гімн України у виконанні військового оркестру. Я сьогодні прийшов сюди, щоб вклонитися пам'яті героям, крутянцям, юнакам, які в далекому 1918 році захистили українську владу, український Київ і явили приклад всім поколінням українців служіння українській національній ідеї. Це одна із світлих дат боротьби звитяжців, українських націоналістів, патріотів за визволення своєї батьківщини. Мають пам'ятати от тої події і довічно. У січні 1918-го Росія поставила ультиматум українській владі – легалізувати війська більшовицької армії. Україна відмовила. Натомість було проголошено 4-й універсал. Він проголошував незалежність Української Народної Республіки. Це стало приводом для початку війни з більшовицькою Росією. Червона армія пішла у наступ. 29 січня 18-го року на станції Крути, що на Чернігівщині, зійшлися у нерівному бою близько 800 юних київських ліцеїстів та козаків та 4000-на армія Муравйова. Бій тривав усього 5 годин. Втім, ціною власного життя юнаки на кілька днів зупинили наступ більшовицької армії на українську столицю. 101 рік тому хлопці захистили незалежність України, як захищають зараз, сьогодні хлопці на Донбасі. Головне питання, яке стоїть на цій війні і на минулій, це ідеологічно вийти з пут Москви. Вони зробили стратегічну річ, вони дали нам незалежність шляхом Брест-Литовського мирного договору, який був підписаний в той же день. Ціною своїх життів студенти дали час київській владі придушити повстання більшовиків у столиці, а також вчасно підписати мирний договір з Німеччиною та її союзниками, так званий Брест-Литовський договір, який призупинив захоплення України більшовиками. Цей бій через століття порівнюють з сучасними епізодами бойових дій на Донбасі, а саме з обороною Донецького аеропорту. За радянських часів цю трагічну та героїчну сторінку історії України навмисно замовчували. Та в незалежній Україні пам'ять героїв вшановують щороку по всій країні. Цьогоріч на центральному вокзалі столиці звідси і відправилися українські патріоти на бій. Військові влаштували музичний флешмоб. Президентський та академічний оркестри Збройних сил виконали новий марш українського війська. Вікторія Аблязова, Мілена Амеді, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.